Минулого разу ми з'ясували, що розмиття і фони – дороге задоволення у блендері. А якщо дуже хочеться? Тому сьогодні я покажу економічний варіант з поєднанням блендера і Kdenlive. Унікальне відео про ефект неону в динаміці. Бо інструкції для статики ви самі знайдете. Просто дивіться налаштування проєктів. Спочатку візуалізер. В візуалізері я виставив 32 сегменти, щоб неон було помітно. Все скромно. Білий верх, чорний низ. А у рендері вибрав чорно-білий варіант, кодек MPEG і навіть музику з файла прибрав. Фокус тут у тому, що блендер, на відміну від багатьох інструментів, ідеально дотримується часу і темпу музичного треку, тому трек ми пізніше закинемо у Kdenlive. Такі вихідні дані дають нам 2,57 секунди рендеру одного фрейма. Проект Kdenlive складається з 3 треків. Фон і двічі вставляємо згенерований візуалізатор. Колір візуалізатора я підбирав колорайзером під колір фону. Про хромаки, я думаю, можна вже не згадувати. Більше з цим треком робити нічого не треба, і він буде самим верхнім. А от нижню копію трека будемо розмивати ефектом Glow. Цей ефект застосовується двічі. Один раз з цифрою блюру 1000, другий 500. Не питайте чому, це просто так працює. І врешті-решт так виглядає готовий ролик з неоном, який рендериться 10 хвилин у Kdenlive замість 10 годин у блендері. Всім доброго дня, лайкайте, шерте, підписуйтесь. Artist